Тарас Шевченко – світовий рекордсмен за кількістю пам'ятників. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ. Там нарахували 100 монументів у 44 країнах світу та ще 1068 в Україні. Сьогодні відзначають 207-му річницю з дня народження видатного письменника, тож наступний сюжет саме про нього. Його ім'я відомо кожному українцю ще зі шкільної лави. Але якою людиною був майбутній національний пророк при житті? Та з яким Шевченком ми знайомі? Із реальним Тарасом Григоровичем чи лише з його стереотипним зображенням? На це питання, мабуть, ніхто краще за науковців-філологів не відповість. Якщо б мене спитали, хто один з перших інтелігентів, то я б сказала, що це саме він. Жодним чином до нього ніяка шароварщина, не те, що поруч не стоїть. І от цікаво, радянська влада взяла, дивіться, як, так? Якщо видно в камеру, вирізала оце обличчя і позбавила всього антуражу, який навколо. І подивіться, як змінилося трактування тоді. Коли ми бачимо, де знімалося це фото, бачимо всі, які фрівольні пози, так спокійні, і оце прикорнув буквально на колінці у кобзаря. Тобто це хлопці, які розважаються, правда? А зробили з цього портрету щось таке неймовірне, щось таке сурове, щось трагічне і навіть відштовхуюче. Фахівці стверджують, образ Шевченка у радянські часи був навмисно викривлений. Тоді, згідно з кон'юнктурою, він трактувався лише як непримиренний ворог царизму. Сьогодні – як втілений образ української національної ідеї. Про шевченківський кобзар знає кожен сучасний школяр. А про російськомовні повісті масовий читач не пам'ятає взагалі, кажуть бібліотекарі. Ну і мабуть тому, що в цих творах нема тієї тематики, яка була в його віршах, поемах, тобто вони не стосуються саме України, це твори, як я вже сказав, автобіографічні, ну, тому, напевно, їх не так знають. Вони багато нам дають відомостей про його біографію, але не дуже багато відомостей про його саме відношення до українського питання. До речі, сьогодні українська столиця подарувала Флоренції скульптуру кобзаря, яка стала сотим пам'ятником Шевченку за кордоном.